Алергії псують життя мільйонам людей, але чому наш організм так реагує на, здавалося б, нешкідливі подразники? Про це сьогодні у студії відкритого розкаже завідувач відділення алергології обласної лікарні імені Мечникова Сергій Маргітяч. Вітаю вас. Доброго дня. Зараз квітнуть рослини, несе пух. Розкажіть, як вберегтися від пуху та пилку зараз та хто найбільше схильний до алергії у цей час? На жаль, алергічні реакції за розповсюдженістю виходять на одне з ведучих місць в усьому світі, і в тому числі і в Україні. І взагалі я можу сказати, що десь відсотків до 60 мешканців нашої області і в Україні практично мають ті чи інші алергічні реакції. Алергічні реакції самі по собі не передаються від батька і матері, але передається предрасположеність до тієї чи іншої алергічної реакції. І тут я можу сказати одне, якщо серед батьків хтось один має якусь алергічну реакцію, вірогідність виявлення тієї чи другої алергічної реакції буде десь до відсотків 25. Якщо і у батька, і у мами алергічна реакція, вірогідність виявлення тієї чи іншої алергічної реакції підвищується до 75%. Але це не значить, що обов'язково алергічна реакція у дитини буде. Все ще залежить від того, в яких умовах росте дитинка. Дуже багато до нас приходять в лікарню Мечникова, звертаються людей і кажуть, що думаємо, що алергічна реакція пройде. Не пройде. Алергічну реакцію треба лікувати, і тоді буде результат. І вона не тільки лікується, а й виліковується. Навесні більше пацієнтів, які звертаються по допомогу. І взагалі, скільки зараз людей в області хворіють? Розповсюдженість алергічних реакцій, якщо мова йде про сезонні алергічні реакції, що стосується весняних алергічних реакцій, полінозів, алергічних ринокон'юнктивітів, бронхіальної астми, то десь відсотків до 30, а може і більше. От. І потім весняна перша хвиля переходить на літню, літня на осінню і так далі. В нашому регіоні по тяжкості, розповсюдженості на першому місці стоїть осінній період полінації. І хворих до нас звертається дуже багато. І з усіх регіонів області, і до нас також їдуть з Донецької області. Ми їх успішно лікуємо, і хочу сказати, що ми на базі нашої лікарні маємо можливість проводити лікування, як треба, за світовими стандартами, в два етапи. Це протирецидивна терапія, коли хворий госпіталізується для проведення протирецидивної терапії, тобто для зняття загострення, і алерген-специфічна імунотерапія, яка проводиться безпосередньо у нас в лікарні Мечникова. Як змінюється показник захворюваності? Можливо, кількість хворих на алергію зростає з часом порівняно з минулим роком? Наведіть дані. Ви знаєте, кожен рік кількість захворювань на алергічні захворювання підвищується. Кожен рік, на жаль. І тут слід зазначити, що помилка ще заключається в тому, що наші алергологічні хворі чомусь звертаються і дуже ходять по колу до сімейного лікаря, до лікарів, а вони повинні бути як можна найшвидше у алерголога, і їм призначається специфічна терапія. Оце саме головне. Специфічна терапія – це лікування причини. І позитивний результат 90-95%. Бувають такі випадки, коли стан різко погіршується. І у нас дуже багато хворих, які госпіталізуються в ургентному стані, на базі нашої лікарні розроблені протоколи для госпіталізації планових та ургентних хворих. А ургентні хворі йдуть через приймальний покій, якщо
тяжкий стан, то йдуть в реанімацію. І ці протоколи розроблені і підписані головним лікарем Сергієм Анатолійовичем Риженко і нашим начмедом. Ми розробляли поетапно кожну дію кожного лікаря. А тут надають допомогу при ургентному стані хворому. І алергологи – раз, реаніматологи – два, гастроентерологи – три, невропатологи – чотири. І оці всі спеціалісти роблять вкупі. Це все робиться на приймальному покої. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Зрозуміли ми, що треба займатися своїм здоров'ям і не лишати проблеми на потім. Сьогодні у нас у студії був завідувач відділення алергології обласної лікарні імені Мечникова Сергій Маргітіч. Говорили про алергію та як вберегтися від неї.